Так, всім привіт і з повернення на мій канал. Хотіла прокоментувати сьогоднішній мій похід до секонд-хенду. Так трапилося, чисто випадково, що я потрапила на новий завіз товару і мало того, на завіз люксу. Значить, я з маршрутки побачила, що щось коїться під дверима. Під дверима мого улюбленого секонд-хенду. І виявляється, що це було десь без чогось на 9 ранку. І коротше, я зрозуміла, що новий завіз, новий завоз. В смарт-стор є такий у нас секонд-хенд у Полтаві. І ви бачите, ціна 328 за кілограм. І люкс був, здається, 700 щимось. Вже точно не пам'ятаю. Будь ласка, дивимося під ноги, по речам не топчемося. Дуже сподобались ось такі ботильйони, лаковані, в ідеальному стані, стильні, від Буху. На жаль, не мій розмір, це щось було між 37 і 38, я так підозрюю. Каблук в ідеальному стані. І вони, до речі, на вагу йшли. Дуже великий вибір, величезний взуття. Це також ботильйони і навіть ось такі із ярликами, тобто абсолютно нові, але малесенькі. Сподобались ці круті чоботи, класна підошва, да, кольорова, такий відтінок кемел. І така ж, такий іде, як це назвати, опушка, поправте мене, не пам'ятаю, як з російською буде. Це Pretty Little Things, така вітровочка, металік, потім чоловіча, щось типу long sleeve, можливо, навіть домашній такий, да? Від Zara класна кофточка, на дотик зразу відчувається, що супер якість. І абсолютно нова. Я її обов'язково потім приміряю. Цікаво було подивитися дуже люксові речі, тому що їх гребли. Ось, дивіться, ну, наприклад, що подивимося. Ось така блуза Zara Basic. Звичайно, абсолютно. Потім оця в клітинку. Я ще так думала її приміряти, а потім подумала, до чого. Ну, до чого я її буду носити? До чого? До якого аутфіту? Да? Ну, тобто, очередна блуза в моєму гардеробі, ну, тобто, воно мені не потрібне. Так само, як і ось ця, да? Це яка в нас? Тигровий принт. Симпатична, в принципі. Тигровий принт, в принципі, симпатична, але знову ж таки, ну куди її носити? Ну, тобто, ще одна блуза в гардеробі. Я все-таки, знаєте, от хочеться більше не за модою, а за стилем. Важливіше знайти те, в чому тобі комфортно, і те, яке буде круто і через рік, і через два, розумієте? А не так, що ти його, блін, сьогодні воно модно, а завтра вже, а завтра ні. Дуже багато Зари. Це ось такий симпатичний такий світерок 90-2000 від Primark. І дивіться, ось такий цікавий вкорочений топ-светер, якось так можна назвати, да? Колір приємний дуже, Zara, він новий. Трикотажний із капюшоном. Ну, прикольна річ, відтінок супер. От, до речі, отакий відтінок, на відміну від яскравого лілового, мене дуже влаштував, якби це був оцей саме костюм брючний, сорочка і штани, саме такого відтінку, ненасичений ліловий. Тому що, ну, то за мене занадто, для мене занадто яскраво. Далі ось така сукня дуже сподобалася, це Shein або Shine. Дивіться, така чорна, прикольна дуже сукня. По ній не скажеш, що вона там, може, хтось пару разів її вдяг. Хотілося б таку сукню приміряти. Далі.
H&M ось такий довгий светер. І я взяла його в примірочну, потім подивитися примірку відео H&M із ярликом. І тут у мене йде примірка цього ж светру, подивіться. Я думаю, зрозуміло, що він на мене великий, завеликий, заширокий, рукава довгі, там все внизу широко, відтінок шикарний, такий, знаєте, відтінок класичний, елегантний, ось, але великий. Далі я приміряю такий джемпер від Zara. Такий міні-вкорочений джемпер від Zara, дуже класний, тут дуже хороший склад, там віскоза і ще щось не пам'ятаю, далі в відео подивимося. Але знову ж таки, куди питання, ну тобто під що? Тут я в спідниці звичайній я була, якраз в мене була незапланований абсолютно похід був в секонд-хенд, тому що були зовсім інші справи. Склад тканини светра. Це 32. Поліамід, там і мохер, дивіться, там і поліамід, там і еластан, і там і шерсть. Вовна, тобто дуже класний склад тканини. Далі 83 віскоза і 17 поліамід. Дуже класний склад зарівського кофточки, не знаю, трикотажний. Далі я понишпирилася в сумках. До речі, тим, що новий завіз товару, сумки нічого цікавого взагалі. І все в дуже поганому стані. Ви самі можете побачити це. І показати, що це серед товарів на вагу сподобалась ось така туніка. Вона така, знаєте, синтетика. Спершу здається, ніби такий теплий светр, насправді тоненький, мабуть, що полієстер. Туніка сукня. І далі сподобались мені ось такі штани Next в клітинку. В ідеальному стані, але 14-й, мабуть, що розмір, це на мене трошки завеликі, я так думаю. Ось, не приміряла. Ось такий сьогодні був у мене похід спонтанний в секонд-хенд. Дуже багато було людей сьогодні, і вони завжди є в дні завозу, особливо люксу, людей, які перепродають ці речі потім в 2-3 дорога, знаєте, як кажуть. Ось, тому саме було цікаво подивитися люкс. А також на вагу мені сподобався ось такий світерок від Бершка із бахромою, але він вже такий був не дуже в хорошому приємному стані. Не хотілося б його ще раз носити, після когось вдягати. Друзі, дякую всім за перегляд. В наступному відео ми подивимося з вами LC Waikiki, знижки, а також нові надходження. LC Waikiki та Sensei. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, підписуйтеся на мій канал, прокоментуйте, що сподобалось, що не сподобалось. Це для мене дуже важливо. І ще раз дякую і до нових зустрічей. Пока-пока.